Доброго ранку, сьогодні 4 квітня, до вашої уваги новини. Фактично в ці хвилини в одному із найбільших торгово-розважальних центрів Черкас стартували масштабні тактико-спеціальні навчання. Нагадаємо, після трагічної загибелі десятків людей під час пожежі у торгово-розважальному центрі у російському Кемерово в Україні відмінили мораторій на перевірки таких закладів вітчизняними надзвичайниками. Нагадаємо, у вихідні працівники ДСНС приходили з інспекцією до цього закладу. Буде відбуватися практичне відпрацювання дій пожежно-рятувальних підрозділів під час виникнення будь-якої надзвичайної ситуації. Водночас ми перевіримо дії адміністрації, наскільки вони обізнані щодо своїх дій, наскільки вони здатні виконувати ті заходи, які передбачені інструкціями взаємодії, інструкціями посадовими. Перевіримо автоматичні системи, які там є. Тому що в день це зробити було дуже складно, тому і обрали такий час. І головне, буде відпрацьовано кілька тактичних завдань, які стоять перед пожежно-рятувальними підрозділами, зокрема порятунок людей, пошук їх, проведення евакуації, а також ліквідація, подання відповідно стволів, введення бойових розрахунків. Перевірка триває не лише в Черкасах, а й в інших містах області, зокрема в Умані було перевірено, наскільки я знаю, вже 3 торгових центри. Тому, ну, скажімо так, ми почали з найбільших, але дійдемо до найменших. Черкащани узялися за писачок. В обласному центрі стартували великодні майстер-класи. Упродовж тижня у галереї народного мистецтва кожен охочий може спробувати себе в оздобленні одного із головних атрибутів Великодня. Як вчилися створювати писанки учні Черкаської загальноосвітньої школи номер 4? Далі в сюжеті. П'ятикласниця Фаїна на майстер-класі хоче навчитися відтворювати орнаменти, які згодом повторить на писанці. До цього разом із батьками до великодніх свят робили переважно крашенки, розповідає дівчина. Я б хотіла навчитися різних орнаментів і поєднати їх на одному малюнку. 11-класниця Каріна писанку створює хоч і не вперше, але цього разу більш усвідомлено обирає малюнок, говорить дівчина. Вибирали якісь просто гарні візерунки і просто їх малювали. У нас були такі хаотичні писанки, вони взагалі нічого, мені здається, не означали, або означали дуже багато що. Ну, вони були такі дитячі. Та усі вони й досі зберігаються вдома, додає школярка. Учасниця майстер-класу Марина малює на писанці великі квіти і хоче, аби вона стала оберегом для усієї родини. Я хотіла намалювати квіточку із цього, теж, з цього боку. А тут намалювати різні лінії і різного кольору. Я хотіла, щоб вона була гарним оберегом в домі, щоб вона оберігала сім'ю, щоб батьки не соромилися. Для того, аби розписати великодній атрибут, не існує спеціальних орнаментів, говорить заслужений майстер народної творчості України Ольга Мартинова. То нема так, щоб ми раз на всю писанку намалювали Божу ручку і все. А ми малюємо туди ж і якісь косі лінії, і свастики, і безкінечники. Самих знаків дуже багато. Ну, я вже говорила ось дітям, що знаки всі позитивні. Тобто в нас немає такого, щоб ми намалювали щось на писанці і комусь побажали чогось поганого. Тільки все хороше. Для центральної частини України притаманно зображувати на писанці квіти чи зірки, говорить місткиня Анна Малініна. Традиційні кольори – червоний, жовтий, зелений і чорний, а контур – білий. Це символи, просто кольори являються символами. Жовтий – це сонце, червоний – це вогонь, зелений – рослинні вже якісь сили, скажімо, наші символи, земля, чорна. Немає і поганих знаків, додає мисткиня. Кожен символ доповнює цілісну картину, яку автор зображує на писанці. Юлія Неровкова, Максим Шевченко. Новини. На цьому дійна вся інформація. Наступний випуск новин о 8 годині. Побачимось.